На Тернопільщині визначили місця, де абітурієнти складатимуть мультипредметний тест. В області на нього зареєструвались більше 7 000 осіб. Школи у Збаразькій громаді готують до очного навчання. Чи всі заклади облаштували укриття та які школи не зможуть відновити навчання? У Тернополі виставили на аукціон картини із залозецькими пейзажами. Гроші передадуть на Збройні сили України. Випускниця Тернопільської обласної школи мистецтв Софія Пері вже знає, де складатиме мультипредметний тест. Дівчина отримала повідомлення з місцем проведення іспиту. Його, каже, можна прочитати в електронному кабінеті вступника. Не буду оголошувати свою дату, бо зараз воєнний час, і мені прийшло повідомлення, що я не маю права розголошувати це. Але дуже рада, тому що нарешті я тепер знаю свій термін, я більш мобілізувалася, тобто я знаю, що мені треба підівчити, з яким обсягом часу. До мультипредметного тесту Софія готувалася з репетиторами та за вебінарами від Міністерства освіти. Каже, також проходила пробний мультипредметний тест. 120 хвилин на виконання недостатньо, вважає абітурієнтка. Українську мову, так, я можу зробити там за 20 хвилин. Наприклад, я не математична людина, і мені тяжко це робити. Я мушу посидіти, подумати, порахувати. Тобто я вважаю, що мав бути чуть-чуть більше, хоч 3 години часу, а не 2. Відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк розповідає, на складання мультипредметного тесту в області зареєструвалися більше 7 000 абітурієнтів. Заради безпеки учасників тесту Міністерство освіти та Центр якості оцінювання освіти заборонили називати час і місце, де писатимуть іспит. Цьогорічні пункти тестування називаються по-новому тимчасові екзаменаційні центри. Умовою створення таких тимчасових екзаменаційних центрів була умова наявність сховища. Ми вибирали такі, де таке сховище є, або безпосередньо в цьому приміщенні, або недалеко. Основна сесія мультипредметного тесту стартує 18 липня, каже Юрій Шайнюк. Воно буде відбуватися впродовж 10 днів у першу та другу зміну. Для того, щоб ми охопили якомога більшу кількість зареєстрованих учасників. Тестування відбуватиметься в період основної сесії, додаткової сесії і спеціально організованої сесії. Юрій Шайнюк розповідає, ті абітурієнти, які через війну виїхали за кордон, також зможуть скласти іспит. За його словами, за межами України зголосилися писати мультипредметний тест більше 12 000 осіб. Понад 20 країн Європи зголосилися приймати ці іспити на своїй території. Це при університетах, при посольствах, в залежності, як було домовлено. Більше того, ми залучаємо до цієї роботи і вчителів, які також з відомих причин залишили територію України і там знаходяться. Крім того, є країни, які зголосилися виключно виконувати цю роботу під час додаткової сесії, причому навіть країни Америки, тобто це і Сполучені Штати, і Канада. Нагадаю, мультипредметний тест міститиме завдання з 3 предметів – української мови, математики та історії України. Виконуватимуть завдання в онлайн-форматі. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це школа номер 1 у Збаражжі. Тут навчаються 860 учнів. Зараз у підвальних приміщеннях закладу облаштовують укриття, розповідає заступник директора школи Йосип Городиський. Показує, що вже зробили. Тут ми провели такий косметичний ремонт, бо тут у нас була колись давно-давно ще котельня. Тут був склад зберігання вугілля. Ми тут все почистили, побілили, вставили підлоги. Так приготувалися. Зараз доробляємо освітлення. Також ремонт зробили ще у 2 підвальних приміщеннях, каже Йосип Городиський. І зараз у нас ще залишилося доробити аварійний другий вихід. То буде сюди. У нас буде йти на другу сторону школи. Ото приміщення нам ще треба залишилося почистити і зробити вихід до другий бік школи.
Загальна площа укриття приблизно 500 квадратних метрів. Воно розраховане на 440 осіб, тому навчання планують проводити у дві зміни, каже Йосип Городиський. Чи відповідають укриття в навчальних закладах вимогам, перевіряє комісія, до якої входять, зокрема, рятувальники та працівники Держпродспоживслужби, розповідає начальник міського управління освіти Володимир Флінта. Станом на сьогодні ми перевірили 27 з 32 закладів, що відповідно перевірки будуть продовжуватися. Скажімо так, близько 40% закладів мають шанси на те, аби розпочати очне навчання. Там ще відповідно необхідні якісь мінімальні роботи. Це облаштування питної води, інтернету, наявність каналізації. Стосовно сільських шкіл по окремих закладах, оскільки школи збудовані давно, умовно, в першій половині ХХ століття, то там підвалів просто немає взагалі, вони не були передбачені будівництвом. І найпростішого укриття в радіусі 100 метрів до шкіл немає, тому, на жаль, в частини закладів, які знаходяться в сільській місцевості, освітній процес буде відбуватися в дистанційному форматі. Загалом є 29 сільських шкіл і орієнтовно 12-13 з них готові розпочати навчання в очній формі. На облаштування укриттів в школах з бюджету міста виділили приблизно 100 тисяч гривень, каже Володимир Флінта. Частину з тих коштів, які були передбачені на поточний ремонт приміщень, ми зможемо і спрямовуємо на облаштування вже відповідно наших укриттів. Орієнтовно на поточні роботи нас десь було порядка 300-400 тисяч. І я думаю, що там порядка 100 тисяч гривень ми мали би вкластись. Ну, якщо буде необхідніше, то наразі кошти в бюджеті є, то ми зможемо ще донаправити. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У Тернополі на території міського ринку відбулись навчання рятувальників. Вони тренувались гасити пожежі у торгових і складських приміщеннях. Про це розповіла речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, для цього створили умовну ситуацію, коли внаслідок короткого замикання електромережі в одному із торгівельних кіосків виникла пожежа. Загальна її площа – приблизно 94 квадратних метри. Загалом для ліквідації умовної пожежі залучили 29 рятувальників та 6 пожежних машин. Це вулиця Космонавтів в одному із мікрорайонів Збаража. Її перейменували на честь загиблого у російсько-українській війні Руслана Тимофея. Він родом з Чернівеччини, навчався у Збаразькому військовому коледжі. Директор закладу Вадим Ластовицький показує світлину, на якій Руслан Тимофей разом зі своїми одногрупниками після державних іспитів. Розповідає, хлопець був одним із кращих у навчанні. Коли закінчив він навчальний заклад, він пішов служити за контрактом, став військовослужбовцем служби за контрактом, саме з цієї 14-ї окремої механізованої бригади. За два тижні до повномасштабного вторгнення він відвідав наш навчальний заклад. Ми говорили про плани на майбутнє. Він розповідав мені про те, що через рік поступає в Академію сухопутних військ. Він в майбутньому бажав стати офіцером. На фронті Руслан Тимофей отримав 4 поранення, розповідає його тітка Галина Тимофей. У нього було плече поранене, груди, де його досить добре захистив бронежилет, що цей. І останнє його поранення, де він отримав уже під самими Сумами за Чернігом, там що цей, то у нього тут було на животі. Воно досить таке сильне було це поранення. Він був в госпіталі, в госпіталі польовому він був, але він не захотів залишитися. Він повернувся тоді назад на фронт. Загинув Руслан Тимофей під час виконання бойового завдання біля Харкова. Це сталося за півтора місяці до його 20-річчя, яке мав відзначати у червні, розповідає одногрупниця Руслана Оксана Кузів. Це спільне фото дівчини з Русланом. Каже, познайомилася з ним під час вступних іспитів у коледжі. Він зразу проявився дуже хорошою, світлою людиною. Згадуємо про нього лише хороше. Він ніколи не залишав в біді, завжди підтримував нас. Завжди був веселий, усміхнений. Дуже його втрата важка для нас була. Андрій Романець був класним керівником Руслана. Розповідає, бачився з хлопцем перед його відбуттям на передову. Коли він останній раз приїхав, старався також посміхатися, був веселий, але було видно, що в нього тягар якийсь вже
не той Руслан, що був. Правда, він казав, що Володимирович, побачимося, давайте, ми з ним довго не бачилися. Він казав, я ще приїду, побачимося обов'язково, і так і не приїхав. Вулиця Руслана Тимофея – друга у Збаражі, яку назвали на честь полеглого героя, розповідає міський голова Роман Полікровський. У Збаражі перейменовано ряд вулиць, зокрема, дві вулиці перейменовані в честь наших героїв, які загинули в боротьбі з окупантом. Власне, і одна з цих вулиць названа в пам'ять нашого збаражанина Юрія Горайського, який раніше загинув під час бойових дій, а також зараз перейменована вулиця у честь Руслана Тимофія, який загинув героїчно, захищаючи нашу країну. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Четверо православних священиків з Тернополя проїхали на велосипедах 30 кілометрів, щоб помолитись за українських військових. У дорозі священики були 2,5 години. Про це розповів один із них, настоятель Свято-Троїцького духовного центру, протоієрей Микола Зінкевич. За його словами, службу відправили у Свято-Михайлівському храмі села Колодне на Збаражчині. Чоловік каже, у такий спосіб вони вирішили заохотити інших молитись за військових, котрі захищають Україну від російських окупантів. Легковий автомобіль від благодійного фонду «Розвиток Тернопілля» отримали правоохоронці Тернопільщини. Про це розповіла представниця фонду Тетяна Мельник. Поліція – це є теж безпосередньо структура, яка допомагає і збільшує нашу перемогу. Тому ми і різнопланово стараємося підходити і допомагати як і Збройним силам, так само і поліції, тому що це все є спільна справа до спільної перемоги. У зоні бойових дій приблизно сотня працівників поліції Тернопільщини, розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, це бійці спецпідрозділів. Ми вдячні за допомогу фонду «Розвиток Тернопілля», благодійному фонду особисто вам, в придбанні і передачі транспортного засобу. Всі автомобілі у нас використовуються сьогодні благодійні або на фронті, або готуються до поїздки на фронт. Окрім цього, волонтери благодійного фонду «Розвиток Тернопілля» закупляють амуніцію для українських військових. 26 картин із залозецькими пейзажами виставили на аукціон, щоб зібрати гроші для ЗСУ. Виставку робіт відкрили в обласному краєзнавчому музеї. Аукціон відбуватиметься онлайн, розповів його співорганізатор, директор Залозецького краєзнавчого музею Василь Ільчишин. Буде опублікований на сторінках нашого музею окремий альбом з підписами, де під кожною фотографією буде дана коротка характеристика про автора, техніку, розмір. Деякі роботи будуть мати мінімальну стартову ціну, а деякі не будуть. Усі ці картини писали під час пленеру, який проводили у Залісцях у червні. За словами Василя Ільчишина, у ньому взяли участь 23 художників зі всієї України. Малювали на 8 локаціях селища Залісті. Ольга Мищук обрала руїни костелу. Ось такий вигляд має готова робота художниці. Концепція була передати просто оце вікно, і у тому вікні дерево як символ того, що костел не діючий, але дерево, як життя, ніби символізує, що в ньому крізь вікно ще все-таки живріє життя. Тобто це так символічно поєднано, якби минуле і майбутнє одночасно. Той самий костел в іншому стилі намалювала Елеонора Бріль. Художниця каже, такий спосіб зображення називається наївне мистецтво. Я хотіла передати світлість картини, як ніби трошки рай, який просвічує сонцем на цей костел. Тому мені дуже сподобалось його зсередини малювати. Це був мій перший пленер, і я вирішила зробити його найбільшим, хоча сумнівалася в своїх силах, але вибрала найбільший формат зі всіх картин. Для картин, розміщених на цій стіні, планують встановити стартову ціну, розповів Василь Ільчишин. Це, зокрема, роботи художника з Харкова Юрія Клапуха. Стартова ціна цієї картини – 5 тисяч гривень, каже чоловік, а цієї – 6. Ось ця картина продаватиметься щонайменше за 4 тисячі гривень. Її намалювала тернопільська художниця Любов Поворозник. Малювала вид на церкву, якраз була служба Божа, неділя, і правилося, і над водою дуже гарно звук шов. Хотілося просто передати той настрій спокійний в сонячний день, дякуючи нашим захисникам, що люди можуть бути спокійно в церкві.
В обласному краєзнавчому музеї пейзажі виставлятимуться впродовж 2 тижнів. Соломія Строз, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. У круговерті часу презентація книжки під такою назвою відбулася у Чорткові. Автор видання – український журналіст, науковець, письменник Петро Федоришин. За його словами, книжка складається з 3 томів. Тут досліджений історичний період від Київської Русі до проголошення відновленої незалежності України у 1991 році. Це історія краю Чортківського, відповідно історія України. Тому що всі події, які відбувалися на теренах Чортківщини, не мали місця в історії України. І ті московити, які йшли і зараз йдуть, вони так само йшли і 200, і 300 років. І все це знайдете в історії нашого міста. Близько 2000 матеріалів, багато фотографій, багато старих листівок. Я хотів зробити книгу, яка була не похожа на інші книги. Книгу, яка б складала не тільки каталог картин, які висіли в Чорткові зараз по всьому світі Росії. І мені вдалося зібрати близько 200 картин. Жителька Чортківського району Ірина Ремінек каже, видання цікаве через нові історичні факти, які дослідив автор. Мені цікава історія, тим більше я за освітою історик. І розширити кругозір, звичайно, більше знати про Чортків. Це не моє місто рідне, але знати більше – це завжди цікаво. Петро Федоришин розповів, над книжкою працював 7 років. Видання складається з 3000 сторінок. Перший наклад – 1000 примірників. Людмила Путькалець, Тарас Бурак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Зйомка птахів багато в чому схожа на фотографування спортивних подій. Це приблизно такі самі налаштування експозиції мають бути у фотокамері. Щойно ми побачили лісового голуба, який ще називається припутень. Вони зараз більше мігрують до міста. Колись вони селилися тільки в лісах, тому він називав собі свій голуб. Тернополянин Олександр Гриців розповідає, фотографувати птахів почав 2 роки тому. Я купив телеоб'єктив 200 мм. І крім фото людей, побачив, що я тепер можу ближче добратися до живої природи, саме до птахів. І зробив кілька знімків, які мені сподобалися. Це був знімок дрозда чикотня насамперед. А потім я зрозумів, що мені цієї фокусної відстані не вистачає, що мені треба потужнішу оптику. Чоловік каже, на Тернопільщині є декілька сотень різновидів птахів. Рибалка блакитний – найбільш цікавий птах, якого доводилося фотографувати у міських парках, каже Олександр Гриців. Він селиться, як правило, на берегах, на похилих берегах річок, в землі, в нірках. Фотограф каже, інколи фотополювання триває декілька годин. В процесі зйомки я і фотографую, і заодно вивчаю птахів. Види, родини їхні, які де мешкають, чим харчуються, в який період року можна їх побачити. Запорука вдалого кадру – оптика відповідного класу, каже Олександр Гриців. Фотоапарат – це не є повнокадровим, тобто треба враховувати, що це, він має кроп-фактор. І фокусна відстань об'єктива наразі на більше 600 мм множиться на 1,6. Тобто тут ми маємо еквівалентну фокусну відстань 960 мм. Тобто це досить потужний зум. Досить якісна оптика. Разом з друзями вони створили у Фейсбуці групу «Птахи Тернопільщини», де діляться своїми світлинами. До цієї групи почали додаватися відомі фотографи, так само ентузіасти, орнітологи, які мають фототехніку, які не мають фототехніки, а просто так спостерігають птахів у оптичні прилади. І нам дуже вони допомагають. Фотографувати птахів радить на сході сонця або за 2 години до заходу. Потрібно йти не напряму до птаха, а старатися йти такими зигзагами – вправо, вліво. Бо коли ти йдеш напряму, він відчуває, що це загроза для нього. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.